Ви знаєте, про що шкодують люди? Життя, яких вже близиться кінця. І дихання ледь гріє хворі груди. Чи просять вони слави у Творця? Чи серце їх наповнене жагою збагачення і пошуку грошей? Чи, може, заклопотані собою, фігурою чи думкою людей? А чим вони заповнюють хвилини, що тануть, мов людина на очах? Невже на хвилювання і рутину, на ненависть, на чвари чи на страх? Про що вони ведуть свої розмови? Про гроші, про політику, зірок? Коли останнє може кожне слово, коли лишився лиш маленький крок? Та ні, вони не думають про статки. Їх не цікавить більше світ речей. Їм вдосталь і маленької кімнатки. Лиш тільки б чути рідних ній людей. Їм смачно і від каші, що без солі, як тільки її зварить хтось близький. Сміхатимуться навіть попри болі і вестимуть незримо власний бій. Їм досталь світла, лагідного слова і теплої долоні на чолі. А смерть стоїть в кутку така раптова і гріється при смертному теплі. Ви знаєте, їм хочеться лиш часу хвилинку хоч обійми відчувати. Чи думає знімати якусь гримасу і когось себе іншого вдавати? Знімає смерть з людей усяку маску, зникає все збудоване умить. Та тільки дуже часто, надто важко, буває, все минуле відпустить. Та люди відпускають, бо в тій миті їм видно справжні цінності життя. Руки в гоніннях бездуму прожиті, та щире непідробне каяття. Ви знаєте, про що вони шкодують? Про те, що явити не могли, що рідних вже своїх не поцілують, що мали все, та жаль, не вберегли. Для них тепло очей і сміх дитячий, дорожчий за всі гроші на землі. І щастя гірким болем тихо плачуть на смертному останньому одрі. Якби їм дати день, вони прожили його, повірте, зовсім не як ми. Їх несли вже не ноги, сильні крила, забуті жаль сучасними людьми. Вони б за ті хвилини так багато віддали без жалю і без думок, якби все це раніше їм пізнати, отримати безцінний свій урок. Але та ми живі і час невпинний, у жилах наших крові струменить. Ми можемо, ми маємо час на зміни. Дай Боже нам все вчасно зрозуміть, збагнути, що в кінці шляху людського знеціниться усе, за чим біжим. Залишиться тепло і світло слова, залишиться душа і зникне грим. Ви знаєте, про що шкодують люди, як серце їх сповільнює биття? Про те, що більше часу в них не буде. Про те, що вкрали в себе сенс життя. Амінь.